коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою. Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на другому відбірковому турі телепроєкту «Твоє майбутнє». А конкурс «Твоє майбутнє» дуже гарна штука. Такої думки про зйомки телевізійних надзвичайних подій на знімальному майданчику управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області у нашому проєкті дотримуються наші конкурсанти. А саме Максим Фінаєв, Ангеліна Теренікова, Каріна Попік, Євгенія Горбата та Ігор Сьомко. Їм сьогодні доведеться врятувати потерпілого від небезпечного полону холоду і вивчати правила, які, до речі, як виявилось з попереднього опитування, вони не згадали. А які основні правила безпеки взимку? Не кататися на льоду, або якщо ти хочеш так побавитись, то з батьками. А дехто з наших акторів вже навіть потрапляв у небезпечну ситуацію. Одного разу моя молодша сестра, якій всього лише 3 роки, гралася іграшками, а я з мамою була на кухні. Вона відкрила шкаф, побачила утюг і вімкнула його і поклала на ковдру. Коли мама почула щось, запах, вона зайшла в кімнату, а утюг включений лежить на ковдрі. Вона одразу ж забрала його. Слава Богу, пожежі не було, все обійшлося. От коли я був маленький, одного разу я провалився під лід, але мені пощастило, що поруч були мої батьки, тому вони мене витягли дуже швидко, і я не встиг промокнути та захворіти. І ще, щодо знань правил безпеки, ми звернулися до наймолодших героїв сьогоднішнього ефіру саме тоді, коли разом з ними завітали до оперативного центру служби порятунку, в якому лунають тривожні телефонні повідомлення за номером 101 про небезпеку і пожежу. Отже, при пожежі у приміщенні, зателефонувавши за номером 101, людина повинна обов'язково повідомити. Хочу сказати адресу і номер будинку. Казати, що в квартирі є люди і треба викликати. Ну що ж, відпустимо наших акторів готуватися до зйомки, а поки вони переодягатимуться, вам, наші шановні телеглядачі, нагадаємо. Не залишайтеся байдужими до талантів наших конкурсантів. Проголосуйте за одного з них, подарувавши звання кращого актора у номінації «Приз глядацьких симпатій» другого відбіркового туру на офіційному сайті Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Звітавши на наш сайт, ви маєте можливість ще раз переглянути наш сьогоднішній ефір, щоб обрати найкращого і разом з нашими героями повторити правила поводження при обмороженні. А наразі актори готові вам його розповісти. А наразі повідомлення від служби МНС. На вулиці похолодало. Синоптики обіцяють сніг, зниження температури. Тим самим перед нами постає проблема переохолоджень. Переохолодження організму – це досить велика небезпека для життя людини, тому всім слід пам'ятати. Аби уникнути переохолодження, закривайте ділянки тіла найбільш схильні до відмороження. Пальці рук, вуха та ніс. Пийте більше теплої рідини для кращої терморегуляції організму. Переохолодження. Звичайний зимовий ранок для Макса, людини, яка мріє в майбутньому про кар'єру рятівника. Не передбачав ніяких несподіванок, а тим більш надзвичайних. Він, як завжди, прокинувся раніше за свою сестричку Ангелінку,
зробив ранкову гімнастику, вмився та попрямував на кухню, де вже з приготовленим чаєм буде чекати на свою улюблену сестричку, яка невідмінно від свого братика, майбутнього офіцера рятувальної служби. Миваня гімнастику робила, але без особливого на те бажання. І навіть чай, який з любов'ю приготував Максимка, не викликав у Ангеліни гарного настрою. Ти знову забув цукор покласти? Ні, я клав одну ложечку, ти ж завжди пила несолодкий чай. Це було завжди, але сьогодні незвичайний ранок. Дозволь поцікавитися, чим же він незвичайний. Багато хочу знати. Справді, сестричка ще не вигадала, чим же цей ранок відрізняється від попередніх ранків на канікулах. Але повірте нам, вона мала рацію. Саме сьогоднішній ранок змінить вередливий характер Ангелінки, на який вже давно не ображається Максимка. Адже занадто добре знає свою сестричку, але ще навіть не здогадується, яке суворе випробування чекає на нього сьогодні. Чого це мені Каренка не дзвонить? Я її зараз сама зателефоную. Ага, ось чому він незвичайний. Не вона, а ти їй телефонуєш. Ха-ха-ха! Дивлячись на хитруватий погляд Ангелінки, недовго зрозуміти, що вона щось замислила. Каренко, ти де? Вдома. Я не зрозуміла. Сама пропонувала мені комусь рятувати життя, а сама вона вдома сидить. Врятувати життя. Саме ці слова глибоко захватили Максимка. Адже це його в нас заповітна мрія. Він вирішив обов'язково піти рятувати життя разом з сестричкою. Ангелінці це тільки й треба було. Зачекай, Каренько, ти щось брати бажає. Можна піти з вами? Добре, зустрічаємося через 5 хвилин на дворі. Ура! Тільки так, братику. Мене ти поминув. Сюди слухатися. Слухаюсь, товаришу сестричко. Добре, іди і вдягайся. Ура! Хе-хе-хе-хе, недовго доведеться дівчатам веселитися. Але не будемо забігати наперед. Так ось, наші герої зустрілися на дворі. Ми повинні зазначити, що на вулиці стояла холодна цариця зима. І так-так-так, ми обіцяли не забігати наперед. Так ось, наші герої зустрілися на дворі. Ну і де Карина? Щас прийде! Ого! Ой, привіт! Ну де? І кого ви сьогодні будемо рятувати? Ангелін, про які рятування йде мова? Ну вчись, слухай! Пішли! Максим, ти бачиш ці двері? Це наш штаб. Його охороняють вночі дорослі офіцери. А вдень їх нема нікому охороняти. А навіщо їх охороняти? Я це не розумію. Там охороняються найсекретніші матеріали. Їх не можна нікому бачити. Я буду їх зараз охороняти. Тож стій, а ми з Каріною. Йдемо на завдання, повернемось і врятуємо людині життя. І подруги пішли, а Максим стояв. Він повірив у несенітницю Ангелінки. Оце ти вже й вигадав. А на яке завдання підемо ми? Каріно, ти що? Ми просто підемо і прогуляємося. А Макс? Він виконував обов'язки охоронця з честю.
Адже зараз дівчата повернуться, і вони разом підуть рятувати життя. Зараз повернуться, повторив Максимка і замерзав. Максим мерз, вже сутеніло, а дівчаток все не було. Якоїсь миті Максимкові здалося, що він вже на завданні. Він поспішає на допомогу, і через це його почав пробивати озноб. Почали тремтіти м'язи. Максимку стало важко пересуватися. Це означало, що дитинка замерзає і отримує легку ступінь переохолодження. Максим гадав, що подібне відчувають рятувальники, коли рятують чиє життя. Ще мить, і він втратить свідомість. І нарешті йдуть дівчата. Макс, а ми вже повернулися. Макс, а що з тобою? Каріна, а що з ним? Він весь холодний. Що мене? Треба його негайно завести додому. У тепло. Найсмачнішим у житті. А як же? Сьогодні був незвичайний ранок. Діти врятували життя. До речі, Ангелінка врятувала себе від вередливості. Отже, шановні телеглядачі, а вам цікаво, як саме наші герої врятували життя Максимкові? Тоді увага на екран, історія продовжується. Переохолодження організму – це загальний стан людини, коли на всю його поверхню тіла впливає холод, а температура тіла при цьому падає нижче 35 градусів. Переохолодження дитини настає набагато швидше, ніж у дорослої людини. Симптоми переохолодження наступні. Сильний озноб, посиніння губ, збудження, холодання шкірних покривів, блідість, задишка, гусяча шкіра, прискорене серцебиття. Трохи пізніше, якщо не вжити заходів і не зігрітися, наступає втома, слабкість, сонливість, апатія. Людина не може самостійно рухатися. Якщо переохолодження тіла триває, то можна втратити свідомість. Відбудеться зупинка дихання і серця. До втрати свідомості у Максимки залишалися лічені хвилини. Дівчата поспіли вчасно і надали першу допомогу при обмороженні. А саме – перенесли потерпілого додому в тепле місце. Добре укутали теплою ковдрою. Холодний, промоклий від вологого повітря одяг зняли і замінили на сухий. Напоїли гарячим чаєм. Тобто зробили все вчасно і вірно. Не допустили жодної помилки, які зазвичай допускають дорослі, а саме розтирають кінцівки потерпілого або змушують його енергійно рухатися. Дозволяють потерпілому пити спиртне. Це, до речі, викликає втрату тепла. Кладуть потерпілого в гарячу ванну. Цього робити не можна. І головне. Набагато простіше попередити переохолодження.
Захист від перехолодження – це теплий багатошаровий одяг і взуття. Не паліть, не пийте алкоголь на морозі, не виходьте на лід, більше рухайтеся, та й загартовування не зашкодить. Тоді жодна негода і морози вам не страшні. Шановні телеглядачі, сьогодні наші актори, потрапивши у морозну надзвичайну ситуацію, зуміли вийти з неї без жодної помилки. А знаєте чому? Тому що разом з нами, авторами телепроєкту «Твоє майбутнє», вивчають правила безпеки. Ось, послухайте, яке правило вони засвоїли назавжди. Перенести потерпілого в тепле переміщення. Напоїти потерпілого гарячим чаєм. Прикрити його ковдрою і зняти холодний одяг. Не можна розтирати кінцівки і заставляти енергійно рухатися потерпілого. Не можна давати потерпілому спиртне. Не можна садити потерпілого в гарячу ванну. І ми впевнені, відтепер вони навіть не потраплять у подібну ситуацію. А якщо треба, і врятують потерпілого. І все це завдяки тому, що втілюватимуть вони це правило у своєму житті. Слідкуйте за нашими ефірами, і ви теж будете жити у безпеці, правила якої вам сьогодні розповідали. Максим Фінаєв у ролі відважного, довірливого братика. Ангеліна Теренікова у ролі вередливої сестрички. Карина Попік у ролі вірної подружки. Євгенія Горбата у ролі автора «Морозної історії». Ігор Сьомко у ролі серйозного телеведучого. Нам сподобалось зніматися! Ну, а на сьогодні все. А вас, шановний телеглядач, ми з нашими конкурсантами чекатимемо наступної неділі. Бувайте!